Зайчики, не питайте, що тут сталося. Поки я ховаюсь, ви дивіться відео. Сьогодні ми з вами розв'яжемо ще одну задачу. Це задача під номером 989. Я читаю, а ви уважно слухаєте. Аладдін купив для мавпочки Абу 6 кг бананів і 8 кг фініки. Давайте зразу паралельно будемо записувати коротесеньке дано. Отже, банани і фініки. Отже, бананів Аладдін купив 6 кг, а фініків 8 кг. Заплативши за все 136,4 драхми, скільки коштує 1 кг фініків? Якщо 1 кг бананів коштує 10,2 драхми. Отже, 10,2 драхми – це 1 кг бананів. І разом за все він заплатив 136,4 драхми. Отже, для того, щоб знайти 1 кг фініків, для початку давайте знайдемо, скільки Аладдін заплатив за 6 кг бананів. Отже, перша дія. 6 помножити на 10,2 дорівнює. Давайте дії будемо збоку виконувати в стовпчик. 2 на 6 – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятали. 6 на 0 – 0. Додати 1 – 1. 6 на 1 – 6. Після коми маємо одну цифру, тому від краю відступаємо один раз. Отримуємо 61,2 драхми. Це за банани заплатив Аладдін, так? Напишемо банани. Тепер ми з вами можемо знайти, скільки Аладдін разом заплатив за фініки. Для цього нам потрібно від того, що він заплатив і за банани, і за фініки, відняти те, що він заплатив за банани. Отже, 136,4 відняти 61,2 дорівнює. Давайте виконуємо віднімання в стовпчик. Пам'ятаємо, що при відніманні ми кому з вами пишемо під комою. Ну і при додаванні аналогічно. Отже, віднімаємо. 4 відняти 2 – це 2. 6 відняти 1 – це 5. 3 відняти 6 не можемо, позичаємо. 13 відняти 6 – це 7. Отже, отримали 75,2 драхми. Це за фініки, так? А тепер, це ціна за всі фініки, які він купив. А купив він їх 8 кілограм. То для того, щоб дізнатися, скільки коштує 1 кілограм, ми загальну ціну ділимо на кількість кілограм. Отже, нам потрібно поділити на 8. Дорівнює. Бачимо, що після коми в нас є одна цифра. Тому ми кому переносимо один раз. 1, 2. Отримуємо 752 поділити на 80. Так, порожнє місце заповнили нулем. Отже, 80 в 752 поміщається 9 разів. Буде 720. Віднімаємо. 2 відняти нулик. 2. 5 відняти 2. 3. Не маємо що списати, тому ставимо кому і сюди додаємо нулик. Скреслюємо останні нулі. І 8 в 32 поміщається рівно 4 рази. Отже, отримали нашу відповідь. 9,4 драхми.
Скільки коштує 1 кілограм фініків? Не забувайте записати відповідь. 1 кілограм фініків коштує 9,4 драхми. На домашній вам потрібно виконати номер 990. Надсилайте мені ваші розв'язки. Па-па!